a będą głosowali za rozbiór, tak? Bo rozbiorem da jakieś tam pensje, tam 300+. I na szyldach Wojska Polskiego II Rzeczypospolitej, co wieszało, co tam było napisane, oprócz blef, w takich samych rozbiorach, jak i Polska. Ale to Ukraina jakaś, a to Polska, kurde. Oni wielkie świeckie chrześcijanie, pany. Temat jak najbardziej skomplikowany. Nie tylko dla polskich władz. Я мав на увазі нормальних влад, не псевдонаціоналістів, не псевдонародовців, радше повідомити, не для влад, жондов, тусків, шмуцьків, копачів і соціалістів ружних, а для нормальної польської влади, жонду. Тема тен скомплікована, для мене рівніш. Для того ми о тим і мовимо, щоб зрозуміння того темату нарешті наступило для польських влад, а потім аж і для поляків. Бо то третє десятиженні речі для поляків, такі як ідеологія панства офіційного польського зевнонч для зевненшнего ужитку і для вевненшнего ужитку. Як йом проваджить, щоб Польська була завжди на піднесінні. І тягнула тим піднесінням, власне же, всіх своїх колег геополітичних. А там, де політика, там, де ідеологія, там те речі завжди спираємося о поєнче християнськості польські, люб то панство шведське, люб оно християнське, люб польське християнське, там, католіцьке, як хочете. Люб она дикус, дич, на, не только на арене международной, а в самом собе, на иля ей, той дичи, люб панство крещенскому, бенджи усмехал всем всехмогонцы, Бог наш. И рівніш с того, всесткего, тягне все, то, як Польська бенджи співпрацовала з такими самими, як і вона, християнськими панствами, які теж учерпіли віля-віля, як вона кедиш і терас, і бенджі співпрацювала, як тим панством можна розраховувати на польське і рівніш на оброд польси на те панство. Ненавіче, приклад з Україном. На іле то панство може бути панством, як Америка і Англія. І не тільки з питань ситуаційності на арені міжполітичної, геополітичної, а й з барджі довзлих вінжі між собом, стосунків і решта ідеї, можна так повідомити, єдном. Льос тих панств барджа між собом поєднаний і зв'язаний. Речь о тим, як політиці польські через істориків намалювали для німців, тражніших для Меркель, там, длуг за дощ, учинення для Польщі, контрибуції і репарацій за страти польські, воєнні, в Другій війні світової. Круце огульне, то так, 3000 мільйонів, мільярдів тих. Я так і не зрозумів чого. Злотувек, дольців, люб ойро. Ми ще видає євро. Зато те страти величони, чи тисячонця мільярдів дольців, чи тих євро, що Польська могла бути розвинутим краєм, гдиби не війна. Тобто, значить, що гдиби не нападли на польське, то Польська розвіяла ще там за 20 лет, за 30, там до 2018 року, то було б, ну, космічне панство за свого розвою. І найглубніше, що визначили те політиці через істориків, що то було панство святої крови. Воно було святе,
На тиле же на то панство нападли. Панство безбронно, święte панство безбронно, на которое нападли и через том напасть, оккупация, воина, знищение. Польска ма отшимать 3000 миллиардов, бо она бы развияла еще. ПКБ польский был бы 3000 миллиардов евро. Кдыбы не Другая война святого. О. И то панство было суверенное панство. И оно, то панство лечило, же курде такого панства иного, другого панства, обцего, которого они залатвили в 18 году. Бо и Вашиковский, и все самое политицы, что то была война. Ну, война, так. Украина проиграла для Польши там война. Але Вашиковский навіть не зашедл, коли обецнощі міністра був, навіть не зашедл на в'язнення на Лонським, в Львові, там, де була зарженіта і з жимом кров'ям зашельона, замордована рівніш сетки поляків. І он через ту формулу, що Польща була окупантом для України, он зрезигнував до вища на в'язнення на Лонським, до музею того в'язнення, щоб бути обесним з українцями і зложити своїм етенцем, своїм увагом тих поляків, які там були рівні з українцями замордовані через НКВДістів в 39-му року, коли вони випердаляли, ну, спердаляли від Гітлера. Учекали. То був другий ГУЛАГ. ГУЛАГ. Гітлер нападав на ГУЛАГ, на Зв'язок Радянський, а не теж на якомусь там святом крові. Для чого так мовить, що Польща не лічила, не шацувала України, як панство попросту. І вона віджала в Україні тільки Часть теренов позбруч. Решта України їй не обходила. І те щиви, які вона мала, вона теж не отримала на день, а на наступний день, щоб була запердалять від банди Муравйова чи Тухачевського, і вже коли Польща вийшла дуже легчутко до Києва, правильні Вальченц. Большевіці учекли, а потім з поворотом. То Польща тоді лічила України тільки як частину своїх теренів, Львів, Позбруч, а решта України, нех вона здехне, нех вона буде спродана для НКВДістів, для режимів тоталітарних, авторитарних і атеїстичних. Курди, як панство християнське, не мумбаюмбовське, може мати стосунок до своїх таких самих братів сусідів, панств християнських, яким була Україна в тамте часи. І рівніш, яка була в таких самих розбірах, як і Польща. Але то Україна якось, а то Польща, курде. Вони великі шведські християни пани. І їх в їх ренцях тен льос вершить. Пердолич всім тим, хто сам за слаби, слабіше, ніж поляці. Приготування, принаймні, навпір були сильніші до тільки 39-го року. На тиля вистачило польське тримання тієї імперії і всадзання українців в 34-му року в обози і мальтратування, забіяння, розшилювання їх і рабування майонтків, міння їх, курди. Горше, ніж була порабована Йоанта Бжеска, чава, який була спалена в лісі Кабацьким. Для того я мовлю, що для зебненшнего ужитку та формула там, 3 тисячі, 10 тисячі мільярдів євро, злотувик, може і треба їм якимсь чином чимач для немців, щоб у них не було Венцій, Злудзень і різних
на меркуванні робить что і зробить кидыш і быть таким паскудным панцом, до которого они дошли бендонс за Гитлером. Але для вевнешнего ужитку то, что стосующе та идеология обвинят чистких и щебя милых, коханых только увельбяч и уцаловывач, целовач в дупе, то, прошу, то завше допроваджит до того же не функционує, не бенджі функціонувач панство, не бенджі ідеї, не бенджі мотивації для того панства, то бенджі панство курди завше патерналістичне, з плановим економіком, як таковим. То вредна речі, коли своїм політики, між собом, не розпатривач в пункті відзення критичнощі, ставлення до того з критичнощом, а тільки хвала комуністична, шароварщина і вжуцання на вивненшний ринок колейного кламства, яке допроваджить до знищення найпер моралі, а потім і хрещанства свого в душі своєї найпер. Доводить то до облуди, а з тими, хто ма в серцях свої облуди, своєм облуди, тими дуже легко маніпулює хто? Шатан курди. І люди стають ще паляться під власне, під впливи джава, шатана. А чи то потрібно Польсі, щоб Бог їм поразколений карал? Власне же ні. Бо значить же сам претензії тільки для німців, у поляків, ну у джонда польського, у польський офіціальний. Жодних претензій до генерала Кучеби, славного військового, славного офіцера польського, правдивого. Але нестете так пошло. Жодних претензій до Риша Шміглего, до інших тих, от которых залежав льос польський, то це квазі-панство, то це панство теоретично було. То курде було імперіум, то курде була щудма армія по своїй патенге в Європі. То це виходить для українців, то імперіум, так? Шестинокаляна курде, а для німців, для своїх обивателів, то панство теоретичне, то панство теоретичне. І на шильдах війська польського, Другі Речі Посполіти, це віщало, це там було написано, опроч блеф, чистий блеф, а не війська. Чистий блеф, а не офіцери, чистий блеф. Вони блефували, а не вальчили. І обивателі рівніш були під тим самим блефом. І їм за то достало, що і українці рівніш теж були під тим блефом. Але вони гірше того блефа були, бо вони були навіть не поляці. Їх не то, що треба було там броніч, як поляків, належи. Забов'язок для війська броніч, обивателів польських, які і не впливали на тому політики, бо були барани збит, і були холопи під барини, під... Були як вони вольниці барські, подпанські, а це ж лічить о, і мовить о українцях. Для того, що українці ж теж люди, теж християни, для того вони собі залатвили інших лідерів, ООН, власне же, які їх і попроваджили. І попроваджили їх, власне же, пшечів кого? Пшечів поляків. А поляці були втеді пшечів кого? Пшечів українців. Дуже збит легкий схема для зрозуміння, для влад польських, не тільки для поляків. І з того виходить виніка цього, що Польська може в агулі не меч, ні війська, ні армії свої. В тим, власне, же, сенсі, що найглубній просперечі, розвій Польські, що не треба видавач на армію, на війська, а коли прийде забуться кровавий окупант,
to kiedy przestanie działać jego okupacja, rozbiór odejdzie, to wtedy można tym okupantom wypisać biliony, biliardy, seksyliardy i resztę reparacji i kontrybucji. I oni tak wypłacą ich, i, ale kiedy to nastąpi przez 100 lat, 200 lat, 50 lat, to już będzie zależeć od losu. I nie trzeba walczyć, a tym bardziej Ukrainie też nie trzeba walczyć. Niech ona będzie ciągle pod okupacją. Najgłówniej, żeby sama odna Polska nie była pod okupacją, bo to trzeba wydawać wielkie forsy na ozbrojenie, amunicję, na wojnę, poprowadzić tą wojnę. A to wszystko kosztuje, kurde, niezły pieniądz, który ten pieniądz właśnie, że nie pójdzie nie na 500+, nie na 300+, a pójdzie na obronę, na militarię, na wyrażenie. Wtedy to nie ma interesu, tak, dla państwa, nie ma przebicia. I obywatele tego państwa nie będą głosować, tak, za tą partię, która będzie ciągle namawiała Polaków do trzymania obrony, siły, mocy swojego państwa. A będą głosowali za rozbiór, tak? Bo rozbiorem da jakieś tam 500, tam 300+. Jak my dokładnie i doskonale wiemy już z doświadczenia historycznego, że czym dalej Polska od Rosji, od granic Rosji, im ona tym bardziej, lepiej ona efektywniej rozwija się ekonomicznie i nadaje wtedy Polska sobie rys imperskości nawet. Czym dalej ona znajduje się, odchodzi od wpływu Rosji, kurde. I co z tego doświadczenia Polska zrobiła w 1923 i 1920 roku po samicie ryskim? Ona przybliżyła granicy Rosji do siebie, kurde. Ukraina stała włączona, stała Związkiem Radzieckim, NKWD-owskim głównym, tym samym jak i Związek Radziecki, tym samym jak i Rosja. Rosjanie, chłopy carskie, chłopy barskie. Ona zrobiła z Ukrainy to samo i przybliżyła tą Ukrainę do swoich granic suwerennych. I w dodatek tego jeszcze zrobiła co, kurde? Зробила креси, долончаєнс, до себе. Ну, долончили, так долончили. Умова з Петлюром була, щоб не рушали, не дотикали українську, не дотикали, не полонізовували і решта. А вийшло все на обрут. Концентраційні лагери в 1934 року і в 20-х для українців. І тотальна полонізація. Піратський це робив той міністр внутрішніх справ Польщі. Знесав ще, забіяв українців, за це отримав кулі від Стефана Бандери. Ну, від організації Стефана Бандери, яка була признана терористичною. Того краю України неньки незалежної, якого і не існяло. Отак Польща розвіяла ще. ПКБР розвіяла свій. Круце-Мувенс, опроч того, що границі приближила безпосередньо до границ Польщі, Росії, тієї збродніше тоталітарної, комуністичної, то ще зробила креси ребеліум для Польщі. Теж тим політичним броням небезпечним. То ідіотизм, що виконала втеді в 20-х літах Польща, при своєму погарді, все своє невольницький кшталт політичний, бивий хлоп дорвав ще до наженджій зажонда цього великого краю. І вийшов, що нікому та Польща і не достала ще, опроч комуністичним лідером. Не Україна, а не Польща не достала ще. Так робимо тільки невольниці, курди. І повідь ще в телі, чи то було монже, курди. Ні, власне, замість з того краю, який сам, замість Польщі,
i dodatnio do tego, dołączając do Polski, niepodległa, ozbrojona, militarna, mocna, chrześcijańska Ukraina. Jako nawet państwo buforowe. Nie, nie potrzebna ta Ukraina. Zamiast tego my odepniemy od tej Ukrainy tereny pozbrudź, skradniemy, spolonizujemy i niech ona tam wyjebieще, wykrwawieще, ta Ukraina, kurde. I otrzymała Polska jako ten sam przestępca. Z jednej strony on uratował ten przestępca, te kresy wschodnie od komunizmu, od głodomoru, a z innej strony on tym samym załatwił państwowość i suwerenność Ukrainy jako przestępca. Наплюв на тому країну. І чим по тим Україна учерпяла Голодомор чи 1933. І то саме в 14-му року планували зробити хто? Да та сама засрана Ендеція, польська власні. То саме зробить, що і Джон Пілсудського. Забрати терени позбруч, те мадяри засрати, Орбан, то саме це Закарпаття забрати від України. Dobrze, że dzięki Rumuny już nie chcą tego. A Endecja, ONR-owcy chcieli tak samo przybliżyć te granice Rosji znów do siebie, do terenów Polski, żeby Ukrainy nie było, ale zamiast tego, żeby był sobie tam kawałek tych kresów, kurde, nic nie wartych, jako terytorium. Z porównaniem tego nie wart, że Ukraina będzie państwem на тилі мілітарним, вже да опор напасникам, окупантам російським, збродничому терористичному режиму Путіна. Як то, курди, трудно зрозуміти, поєнч, маза щит. А з того виніка юж наступна логіка, що Польща якнайбарджі заінтересована, зачекавлена, щоб Україна якнайбарджі була пронаціональна, націоналістична, народова, а не жадна там якась псевдо-прокомуністична, люпросовєцька, люпроросійська, щоб було неподлегло суверенне панство, яке могло дати опор і помоць, власне, же тей Польсі бути в розвою чонгле. В тим, власне, і сам завдання для Польщі. Навіть в Польсі треба виховувати націоналістів українських, проукраїнських, щоб вони чонгле для Польщі давали відчуття безпечності і неподлеглощі. Не так і неподлеглощі, як при Туске. Бо як ми віємо з тої самої недавньої, новочесної історії, польські обивателі, обивателі РП, Жечопосполітої, поляці, вони сам таці, їм дай щось, як індіанам, давали бздури якісь, давали якісь біжутерії якомусь, за пушніну, за футра, які у них куповали багаче у тих бідних, невикшталцованих, недосвідчених індіанців, тих самих поляків, люб українців, які спшидаєм чонгле туском, соціалістом, билікому, своєм неньке, своєм неподлеглом польським. Так, це як в 20-х, 30-х, так і торожніших літах в Польщі обіцяні дві п'ятих клумни. То найперв соціалісти, комухи, комуністи, різні там псевдолібералісти, а друга клумна, п'ята, паскудна, проідіотична, то псевдонародовці і ендеція, то дві клумни, то встид і ідіотизм Польське, який завстидзе тільки розвій Польщі і її домінація, як і України, на арені міжнародовій, курди. І не треба було б зараз жодних слідчих комісій, магазинів, Аніти Гаргас і решта, якби народ
kiedy on słuchał od postkomunistów, od Bolka, Lolków, że kurde, wojska radzieckie w Polsce i dlatego nic nie można zrobić. Ну так, але кіди те войска радзецькі одешлі, дуросы, спердалілі з поворотом, дзінькі Богу, то цо робілі поляці втеди, кохані поляці, швенчі, вони положили великий хшан на своєму ойчизне неньке польське і спердалілі з Польщі до німців, до всіх країв, до Америці, працювач, то жлонда, курни, їх тільки лічи, а не лічом, що тільки з... Їх хонор і ойчизна, то тільки жлондек свій. І тіле, вони не вишедли, кіди були лічні корупційні афери, кіди Польську спшедавали, вони не виходили мільйонами юж на уліце. Бо всичко було золотьоне, вони вже од'їхали до заграниці, до праці. На тиле вони здольні були і залишаємося, бо правдива неподлеглость наступила тільки по об'єнчі влади ПІС, нестети, як і в Україні по 14-му року. І дзінькі ПІС, не тільки ПІС і ПО допомагали Майдану, дзінькі їм рівні шістким, але поляці, то курди, треба на таком скалі ревізії робіч, національним, для поляків, чонгле, не тільки хваліч їх убікації, на які вони працюють, і робимо з тих убікацій сенс свого життя, замість патріотичної вальки за свою ойчизну, сенс тільки в гумні, які вони вижрамся і насрамся в те обікації. І речевіста жеч є в тому, що тему шмічарству індецькому було б і є на плюч, що коли б в 14-му року вийшла Росія, окупувала там Україну, то чи поляці, які ту сам були і стали по обок Україні, по стороні України, вони теж були б під чим? Під ударенням, під, ну, не знищенням, але під преслідуванням. А може і під знищенням, під тим самим, в котором оказалися поляці в 1938 року по операції Польська. 100 тисячів, 150 тисячів було знищено і вислано до Сибирі Сталіним.